Як і 20 років тому, коли на своє робоче місце вона прийшла вперше, рано вранці начальник митного поста Удриць Лідія Позняк прямує виконувати свій державний обов'язок. Втім, сьогоднішній день для жінки розпочався не зовсім звично. Колеги-чоловіки зустрічають її з квітами і вітають із 8 березня. Нині на митному посту в Удрицьку працює 13 представниць прекрасної статі. Два десятиліття тому у колективі Лідія Позняк була єдиною жінкою-інспектором. На той час в пункті пропуску проходило 26 потягів за добу. Випадки були дуже тоді, зрозумійте самі, 26 потягів, і нас було тільки в зміні 4 чоловіки. Люди перевозили в основному продукти харчування. Деякі були навіть такі, хто намагався переміщувати наркотичні засоби. З одного потягу були такі випадки, що з одного потягу вигружали десятки кілограмів макової соломи. Продукти харчування приховували в різних частинах, де тільки можна було. Впоратися із таким навантаженням працівникам митного поста допомагає дружній колектив і взаємодопомога. Першу скрипку в організації роботи, які годиться, відіграє керівник. Як начальник, як сказати з великої букви, вона вимоглива до працівників, але в той же час, якщо потрібно щось вирішити якесь питання конкретне, підходиш до Ліди Григорівни, вона завжди допоможе тобі в тому чи іншому питанні. Зараз через пункт пропуску поїздів проходить менше, ніж раніше. 5-7 щодня. Незважаючи на це, роботи у митників не стало менше. Але усім складнощам професії жіночий колектив дає ради. Не можу сказати, що ця робота легка і чисто жіноча, але враховуючи те, що вже стільки років пропрацювали, і всі ті жінки, менше 10-15 років ніхто не працює. Якщо взяти по тому стажу, скільки вже ми тут працюємо, то жіночі плечі виносять все. І справді, незважаючи на святковий день, жіночий колектив митного поста на чолі з керівником знову вирушає перевіряти поїзд. Пасажири потяга про спілкування із удрицькими митниками відгукуються схвально. Жінці з жінкою завжди легше знайти спільну мову. Дівчата хороші, ввічливі, приємні. Дуже добре, завжди дуже гарно спілкуються. Кожен потяг і кожен його пасажир – це завжди нова і цікава історія, розповідає Лідія Позняк. Іноді, каже жінка, під час виконання державного обов'язку доводиться чути зовсім несподівані речі, навіть зізнання у коханні. Це був білорус. Не тільки освічувався, він мені навіть у поїзді співав серенади. Це був нічний поїзд Трускавець-Санкт-Петербург. Трускавець-Санкт-Петербург – це тоді на той час. І він, спочатку освічився, потім почав співати мені пісні. Він їхав в Трускавець на відпочинок, а потім навіть зібрав речі і хотів вийти зі мною з поїзда. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».